Вимушені канікули і лікування холодом. На Дніпропетровщині опалювальний сезон розпочався частково. Додому відправили учнів 40 шкіл, а у Кропивницькому у дитячій лікарні 16 градусів тепла. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Із понеділка у майже 20 навчальних закладах Кам'янського через холоднечу вимушені канікули. Директор колегіуму номер 16 каже, продовжувати навчання неможливо. З понеділка температура в класах в багатьох набагато нижча, це в межах 10-13 градусів. Вчителі з обігрівачами у верхньому одязі працюють над ущільненням шкільної програми, аби учням не довелося через канікули вчитися у вихідні. З протягом додаткових канікул навчання йшло дистанційно, потім буде оптимізація навчально-виховного процесу. Холодні батареї у дошкільних закладах, приміщення обігрівають електроприладами, та не всі батьки малечу пускають до садочка. На сьогоднішній день у нас 30 дітей, це зв'язано з тим, що немає опалення, а ті батьки, які працюють, нема з ким дітей залишати вдома, вони приводять до дитячого садочку. Тепловики чітко не кажуть, коли дадуть тепло. Дніпровська ТЕЦ не отримала від «Нафтогазу» лімітів газу. Компанія заборгувала монополісту понад 1 мільярд гривень. На підприємстві пояснюють, заплатити зможуть лише після того, як розрахуються з ними. Ми дуже давно добиваємося отримання номінації, і НАК «Нафтогаз» всіми силами намагається препятствувати цьому процесу. Сьогодні мер в місті і в Києві, і руководитель підприємства теж. У Кропивницькій дитячій лікарні опалювальний сезон розпочався вчасно, однак температура у приміщеннях 16 градусів. Пацієнти у верхньому одязі та з обігрівачами. Однак і це не рятує. Бачите, яка температура для діток? Пневмонія во всіх. Разве можна в такому холодильнику сидіти? Всі возмущаються, батьки, всі недовольні, але ніхто нічого не робить. Дітей за можливістю на ніч забирають додому батьки. Тих, що залишаються, медперсонал зігріває, як може. Ну, багато електроприборів ми включати не можемо, тому що здання старе, електропроводка теж. Гаряча вода є, бойлери є, так що ми можемо бутилки з водою гріємо. Тепло в лікарню постачається централізовано, та попри теплі батареї все одно холодно. Керівництво каже, все через застарілу тепломережу в закладі. Однак нічого вдіяти не можуть. Приміщення лікарні не належить місту, його орендують. У мерії про холоднечу в медзакладі дізналися від нашої знімальної групи. За їхніми даними, там допустимі плюс 19. Ну, до цього у нас не було звернень від лікарняних закладів. Ще ми проведемо роботу із теплопостачальною організацією для того, щоб дійсно з'ясувати основні причини. І якщо в Кам'янському діти сподіваються піти до школи вже 19 листопада, то в Кропивницькому маленькі пацієнти і керівництво лікарні готові вкотре просити міськраду вирішити проблему з опаленням. Олена Мандалюк, Олена Бринза, Іван Біленко, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал «Інтер».